Доброго вам здоров'я, шановні подоляни. Хвороба, про яку ми сьогодні будемо говорити в програмі, відома людству декілька тисяч років. І більше тисячі років назад вона вже була детально описана. Мова йде за псоріаз. В переводі з грецького це значить свербіж. Я вважаю, що це не зовсім така правильний термін, тому що це не тільки свербіж. Хвороба вражає не тільки шкіру, вражає і інші органи. Хвороба дуже складна, дуже підступна. І знати про неї, знати про те, як надається сучасна допомога таким пацієнтам і наскільки вона ефективна, ми запросили в студію розповісти про все це професора Олега Анатолійовича Каденка. Доброго вам здоров'я, Олег Анатолійович. Вітаю. Анатолійович, скажіть, будь ласка, щодо статистики, яка ситуація з цією хворобою? Зростає кількість пацієнтів, хворих на псоріаз? І вік цих пацієнтів, якщо ви... Ну, з більшістю хвороб, суспільних явищ і процесів в Україні нема достеменної інформації. Зазвичай те, що робиться в світі, в Європі, ми можемо озвучити, від 3 до 5 відсотків населення страждають на псоріаз. Щоб було зрозуміло подолянам, це на українській мові «лускати лишай». Частіше цього ми зустрічаємо в українській літературі такий вислів. Є країни, це північні країни, де мало сонця, де ця цифра досягає 10% населення. Ще більше. 10% населення. У нас, ще раз скажу, ну, останні десятиліття медична статистика є не самим сильним місцем. От. У нас в області ця ситуація, можливо, дещо краще. Ми декілька років запровадили реєстр хворих на псоріаз. У нас в цьому реєстрі знаходиться більше 6 тисяч осіб, які ми інформуємо про сучасні методи лікування. Вони мають контакт з кимось з дерматологів і отримують більш-менш адекватне лікування. З цієї от статистики ви спитали, виходить, що з різних міркувань більша частина хворих на псоріаз не звертається за медичною допомогою, а займається самолікуванням або взагалі не лікується, тому що вважають, що тут ніякої небезпеки немає. Добре себе почувають, а мають такі і в цілому, значить, доживають до псоріатичної артропатії, до інших ускладнень. Ну і безумовно, через недостатній рівень культури не добиваються якогось достатнього рівня якості життя. Тому що зрозуміло, що якщо людина обсипана вся і здорова, то якість життя різна, да? Як да. Казав великий... А хто частіше хворіє, великий, жінки чи чоловіки? Чоловіки частіше, як казав великий економіст, що хвороба – це обмежена в своїй свободі життя. От псоріаз особливо розповсюджений, особливо з ураженням суглобів, особливо з ураженням відкритих ділянок маніфестних, він значною мірою погіршує якість життя. А в багатьох випадках є чинником, який найгірше змінює працездатність людини, ну, враження суглобів, аж до стійкої втрати працездатності. Так, до інвалідності. До інвалідності. Анатолійович, я хочу, щоб ми подивилися сюжет, його прокоментували. Будь ласка, покажіть нам сюжет. Що ви знаєте про таку хворобу, як псоріаз? Нічого. Ну, псоріаз – це хвороба, де там воно між пальчиками, да? Псоріаз – це що-то, якийсь вік іде на шкірі, таке, як луска на рибі, припустимо. Це важке захворювання і дуже тяжко це піддається к лікуванню. У мене жінка хворіє псоріазом, я знаю, що це дуже серйозна хвороба. Псоріаз? Ну, це що на руках, на ногах викидає, і собі, що я можу знати. Ну, це сильна хвороба. Вона не виліковується. На ранніх стадіях треба лікуватися, але все одно ця хвороба не вилікована. Що ви знаєте про псоріаз? Я не знаю, ви що? Нічого. Ні. Нічого. Псоріаз – паршива хвороба.
хвороба, яка практично не виліковується. Це захворювання, яке виникає внаслідок нервових стресів в основному. Які прояви його? Ну, язвочки на тілі такі, виходить. В основному починає з голови, з обличчя, з рук. Висипи на шкірі, зуд. Не знаю. Вискакують багато маленьких прищиків. Тіло чоловіка, що-то там лучиться, чи сипеться, чи що-то таке. Чухається шкіра. Ну, щось пов'язано з шкірою. Там чухання, свербіння. Псоріаз – це дуже небезпечна хвороба. Вона знищує все на своєму шляху. Тим більше і внутрішні органи. Висипи на шкірі, які роз'їдають, певно, її треба лікувати час від часу, колоти вітаміни, коли йде обострення, навесні, на осені. А в чому причина от такої хвороби? Або неправильний спосіб життя, або спадкове. Харчування може бути неправильне. Дійсно, по спадковості передається. Якщо в мами, в тати, то є велика ймовірність того, що буде і в дитини. Що провокує цю хворобу? Нервові потрясіння, нервові переживання. Потрібно до лікаря звертатися. Самолікуванням не варто займатися. Не треба стресів переживати, нервничати. Я так зрозуміла, що і дієта має велике значення. Просто треба трошки поберегтися. Тим більше зараз треба запастися овочами, фруктами на зиму, щоб були вітаміни. Берегти себе треба. Не спілкуватися з інфекціями. Ну і вести до здоров'я спосіб життя. Гігієни дотримуватися обов'язково. Не спілкуватися на вулиці, мити руки обов'язково мити. Мабуть, вірити в Бога треба. Все, що він дарує для якогось блага. Тому, якщо ти будеш довіряти йому, якщо ти будеш вірити в Бога, якщо будеш дякувати йому за все, що він тобі дарує, то я думаю, що такі хвороби пройдуть дуже швидко. І навіть якщо вони будуть, то ти будеш їх приймати з любов'ю, бо така наша участь, за щось ми заслуговуємо. Ну, звісно, потрібно звертатися до лікаря. Куди ми сам прийдемо? В лікарню. А до якого спеціаліста треба звертатися? До кожвендиспансер. Анточ, ну, в цілому знання подолян. На ваш, ну, що думку, які щодо цієї хвороби? Ну, це той випадок, коли я скажу, що не потрібно мати таких знань. Але не мають люди відрізняти шкірні захворювання, це тонка справа. Люди мають мати певний рівень культури, і гігієнічної також, і соціальної. Мають бути усвідомлені відносно ризиків захворювань. І при наявності захворювання звертатись до спеціаліста, фахівця. Відносно захворювань шкіри ситуація простіша, ніж там, з судинними захворюваннями чи системи травлення. Це маніфестно, це на шкірі. Якщо у людини з'явилась висипка та чи інша, це видно. Йому треба звернутися, фахівець йому скаже, це псоріаз, атопічний дерматит, екзема, червоне плескати лишай. Ну, і призначить відповідне лікування. Лікування, так. Скаже прогноз, лікування і все. Тому санпросвіт – це хороша штука, але він має зосередитись там, де знання можуть упередити розвиток, ускладнень і так далі. Анатолійович, да. Причини псоріазу? Зараз я ще два слова скажу. Тим більше, що поки в нас ми не зреформувалися остаточно, не перейшли на європейські стандарти, і в нас дуже доступна мережа шкір венкабінетів. В кожному районі лікарні, в містах є такі фахівці. І поки це є, тому що в Великій Британії чи ще десь, щоб записатись з баштовного лікаря, 1.5-2 місяці треба. І ми до того йдемо по обраному шляху. Так що поки що треба звертатися. Щодо причин псоріазу, ну, псоріаз подібний іншим всім захворюванням. Мене часто питають пацієнти, звідки воно взялось і так далі. Що їм відповідає, а звідки гіпертонія, виразка шлунка, коліт, шизофренія? Ну, відносно переважно більшості людей є ті чи інші судження про їх механізм розвитку патогенез. Є теорії щодо чинників, які обумовлюють причину захворювання. Але достеменних відомостей зазвичай, ну,
дуже добре відомо від чого, короста. Ну, паразит, от, і деякі інші захворювання. Тому щодо псоріазу, це дійсно особливо дуже розповсюджене, відоме з древності захворювання, яке дуже погано, як от наші глядачі говорили, весь час лікувалося. Але в зв'язку з тим, що багато людей в світі хворіють, і статистика від того, що вони звертаються, коли якимось захворюванням хворіє багато людей, то фармацевтичні компанії бачають сенс вкладати гроші в вивчення, дослідження і розробку нових препаратів. І тим захворюванням, яких багато людей хворіє, везе більше, ніж екзотичним захворюванням. То механізм розвитку патогенез, як кажуть в медицині, псоріазу дуже добре вивчений. Розроблені різні рівні, шаблі підходу до лікування. І ми знаємо ці всі способи лікування, механізми. Практично в Європі нема методів, які нам були б невідомі, які ми б тут не мали можливості використовувати. Ну, можливо, окрім ексимерного лазера, і то він себе не дуже показав. Невелика частина пацієнтів з резистентною формою важкого псоріазу потребує дуже високовартісного лікування. І у нас в Україні це є великою проблемою, тому що державних програм і регіональних немає. Ми знаходимо деколи вирішення цих питань на якихось етапах. Зараз у нас відбувається клін-дослідження, ніякі нові препарати, які давно використовуються в Європі. Виробників цікавлять деякі нюанси застосування препаратів. У нас декілька хворих отримують безкоштовно високовартісне лікування, яке вимірюється там більше 10 тисяч євро на рік. І ми надалі будемо працювати з компаніями, з тим, щоб подоляне могло отримати. Але в нас безкоштовно. Безкоштовно. В нас є ментальні особливості, і українців, і подолян. Ми дуже оцінюємо ризики, схильні до самолікування, до, значить, якимось народною творчістю вирішувати всі питання. Тому навіть, щоб залучити до цього наших важких пацієнтів, доводиться докладати великих зусиль. Якщо, візьмемо Турівенську область, то тільки об'являють, там збігаються десятки людей і проситься на це. Я от просто дивуюсь. В нас, а що я маю, а що я піду, я не хочу. Але ми винаходимо можливість. Це просвітницька робота. Ну, це залежить, на жаль, від загального освітнього культурного рівня. Ми з вами розходимося в цих думках. На мій жаль, він потребує негайної уваги і втручання шляхом підвищення знань і в тому переліку санітарних, гігієнічних тощо. Олег Анатолійович, я попрошу показати ще один сюжет, і ми його прокоментуємо, і дещо ще поговоримо про. Експерти галузі, провідні науковці країни та лікарі практики вважають за необхідне чітко окреслити у медичній реформі соціальний захист пацієнтів зі складними хронічними недугами. Долю ж лікаря-професіонала визначить сам ринок медичних послуг. Люба реформа, вона має бути з розумом зроблена. І тому у всіх країнах світу, в Україні, так має бути безумовний перелік соціально значимих нозологій і безумовний первинний перелік дерматовенерологічної допомоги, яка має бути компенсована державою, яка має бути гарантована державою, і ніхто, крім держави, не може дати цих гарантій. Тому, коли буде введений цей перелік, кожен пацієнт буде знати, що, безумовно, якщо є якісь нозології, які він може і має право полікувати за державний кошт, то він це має зробити. А решта, скажімо, якщо він хоче займатися пластичними операціями чи якісь там косметичні складові, це вже може йти на комерційній основі. Як допомогти недужим уже зараз? Яке майбутнє чекає вітчизняну медицину і дерматологію, зокрема? В чим пріоритети галузі? Це виведення української дерматовенерології на світовий рівень. Щоб наші українські дерматологи, перше, могли
володіти всіми тими методиками, які на сьогоднішній момент є в світі, щоб вони могли мати всі ті прилади, пристрої для діагностики і для лікування, які є в світі. І тільки таким чином ми зможемо підняти рівень української дерматології до того, який заслуговують наш український пацієнт. Тактику ведення таких пацієнтів визначає лікар. Завдання хворого – чітко виконувати рекомендації, не переривати лікування і утримувати псоріаз під контролем. Шкіра пацієнтів з псоріазом, вона є особливою. Як правило, вона найбільш часто схильна до сухості. Ну і, власне кажучи, сам осінній період, він так само впливає, тому що вже трішки є вітерець, погодні умови, змінюється вологість. І дійсно шкіра в такі дні, вона стає більш сухішою. Тому особливо актуальними є зволожуючі засоби, які варто наносити після кожного прийняття ванни, душу, як на все тіло, так і на обличчя. Навіть сутність програм – це все-таки навантаження на власний бюджет, на сімейний бюджет. А що вражається при псоріазі ще, крім шкіри? Які органи найбільш часто? Всі знають, що вражаються суглоби і так далі. Я би хотів сказати, що не в першу чергу, маніфестні захворювання шкіри, вони зазвичай викликають більшої міри виражено, чи трохи менше, психоастенію пацієнтів. У окремих пацієнтів депресивні явища тощо. Тому треба зважити, що людина з обмеженими можливостями, а це вже не підеш в сауну, не підеш на пляж, в басейн. Якщо це на відкритих ділянках, то взагалі люди, ми проводили в нас в стаціонарі психологічні дослідження, ми розмістили в наукових виданнях, це знижується самооцінка в таких пацієнтів, суттєво погіршується комунікація. Депресія. Особливо це важливо для дітей, тому що за англійськими, американськими дослідженнями такі діти набагато гірше вчаться, знижується когнітивна функція. Це відволікає, людина весь час думає про те, що він не такий. Знаєте, як в дитячому середовищі відношення людей з якимись ознаками чи маніфестними проблемами. Тому, в першу чергу, я би на цю ситуацію звернув увагу, особливо ті родини, в яких є діти з псоріазом і іншими маніфестними захворюваннями. Тому що тут мова може йти про атопічний дерматит, яким в розвинутих країнах Європи страждає більше 20% населення ще. То тут складається великий пул людей з шкірними захворюваннями, які не оцінюють ситуацію, їх батьки не оцінюють ситуацію. І в кінцевому результаті людина, яка мала стати там лікарем, вченим, агрономом, не стає ним, тому що його шкірними проблемами не займається. Що стосовно псоріазу? Наступне небезпечне явище – це, безумовно, не дуже добре лікований псоріаз. В багатьох випадках починає вражати суглоби. Спочатку перша ступінь, потім друга ступінь, ну і аж до інвалідізації, як ми з вами говорили, це треба зважати. І, на жаль, в окремих, слава Богу, нерозповсюджених випадках псоріаз має розвиток як системне захворювання, вражає дегенеративними змінами різні органи і системи. І ми таких пацієнтів передчасно втрачаємо, як то кажуть. Відносно курабельності проблеми. Проблема курабельна і в різних станах, різних людей. При якісному обстеженні і оцінки, як ми кажемо, приморбідного фону, тобто інших захворювань, для яких станів органів і так далі, взагалі вдається досягнути результату. Якщо досягається результат на одному рівні, переходиться на другий, на третій і так далі.
в нас є достатньо кваліфікованих лікарів. От в сюжеті були фрагменти відзняті на всеукраїнській конференції Кам'янець-Подільське дерматологічне наукове читання, яке ми проводимо вже поспіль декілька років в Кам'янець-Подільському. На початку літа, куди з'їжджаються провідні фахівці з України, лікарі з України, де ми не тільки вчимось, як краще лікувати і псоріаз обов'язково, а й знайомимося з нашою областю, з її перлиною Кам'янець-Подільським і так далі. І я маю надію, що це впливає на якість надання спеціалізованої допомоги і нас в області також. Якщо ці питання не в повному обсязі вирішуються в містах і районах нашої області, то в нас працює провідний профільний заклад третього рівня, Хмельницький обласний шкірно-горлічний диспансер, де є і фахівці, і ліжка, і апаратні методи, і досвід застосування всіх сучасних методів, які застосовуються в Європі. Я був на стажуванні в Німеччині і можу сказати, що все, що вони роблять, ми теж можемо робити. Єдине, що в нас пацієнт не має страховки. І немає стільки коштів. Валерій Анатолійович, чим небезпечне самолікування? От ви сказали про те, що якась частинка людей не звертають увагу на захворювання або вважають, що вже з ним потрібно жити, але все рівно вони йдуть в аптеку. Вони щось купують, і хто-то їм щось радить. Наскільки це є небезпечним? Особливо прийом цитостатиків, які є. Ну, цитостатики – це як і гормони, як і все, дуже хороші препарати. В розумних руках. Якщо хтось вміє ними використовуватися. І є небезпечними препаратами всі до одного, таблетки, уколи. Якщо людина не знає, як вони взаємодіють один з одним, які протипокази, які ризики застосування, який алгоритм застосування, що три рази на день, а що раз в тиждень, не знає дозування. Я можу перераховувати ризики і далі. І безумовно, коли люди, послуговуючись інтернетом, часто буває порадами і так далі, стають на шлях реалізації для себе якоїсь схеми, яку побачили в інтернеті чи почули від когось. Це недопустимі речі. Ну, як недопустимі? Закон цього не забороняє. Люди свободні. Для збереження здоров'я. Але ми ніколи не будемо мати такої продовжності життя, як в Європі. Для збереження здоров'я. І такої ефективності праці. У нас продовжність життя років на 20 нижче, як там. А інтенсивність праці, хоча ми саме працелюбний народ, в 4-5 разів нижче, як європейців. Тому що здоров'я визначає і нашу працездатність, і продовжити життя в майбутньому. Олег Анатолійович, мова йде про все-таки розповсюджену хворобу. І, безумовно, ваші поради пацієнтам, в яких є якісь висипи на шкірі, є значущими. Ціль програми – все-таки зорієнтувати подолян, куди звертатись, як, і сказати їм про фахівців, які працюють у нас. От що б ви сказали, що робити пацієнтам, і які навіть знають про свій діагноз? Ну, я скажу, що ви вселили дух, що не потрібно мати відчай, все-таки медицина встане. Безумовно, безумовно. Псоріаз – це захворювання, як правильно сказав наш глядач, не великовне, як і більших захворювань я перераховував, але зараз ми можемо контролювати. Що таке контролювати псоріаз? Ми можемо і в більшості випадків досягаємо у соціально адаптованих людей стійкої клінічної ремісії. Тобто в людини псоріаз є, але він ходить з чистою шкірою, він вільна людина, в нього висока якість життя. Як вирішити це питання? Слава Богу, у нас, на відміну від країн, на які ми орієнтуємося, дуже багато, навіть більше, як треба, можливо, лікарів дерматовенерологів. Є молоді і старі, є чоловіки і жінки, є лисі і кучеряві.
можна обрати з любого. Але ще хочу попередити, дуже погано з хронічними захворюваннями бігати від одного лікаря до другого і вибирати, що вам підходить. Компетентність пацієнта заключається в тому, щоб обрати лікаря і виконувати ту програму, яку лікар призначив. Відкрию от таку тезу, тайну, два слова. Що коли ви самі моделюєте ситуацію, ви відповідаєте за результат. Якщо у вас вистачає глузду, культури і знань покластись на лікаря, то хай в нього болить голова, що вам не допомагає. Це він має відповідати за результат. Це він має досягнути. Дякую його. Вам за участь в програмі. Я думаю, що ми все-таки вселили надію в подолян. Я вважаю, що всі програми каналу «Поділля Центр» дозволяють людям зорієнтуватися в тому, хто в області є хто, звертатись до місцевих лікарів і точно отримати високоякісну і кваліфіковану медичну допомогу. Я прощаюсь з вами, до нових зустрічей. Доброго вам здоров'я, шановні подоляни.